Соборність – це наша свята Україна. Це всі ми разом і кожен окремо. Це наші думки, це наші справи, це наша праця, це наша віра, це наше майбутнє. Для мене соборність – це коли українці Закарпаття радо приймають у себе в гостях жителів Харківщини, Донбасу чи Запоріжжя, і говорять вони про спільні життєві теми, про освіту дітей, про здоров'я родини, про любов і про майбутнє України. Для мене соборність – це незалежність та єдність моєї держави. Для мене соборність – це свобода мого вибору. А для мене соборність – це єдність та неподільність наших українських земель. Це єдність усіх українців навколо головної ідеї – розвитку нашої держави. Що для мене соборність України? Це українські національні традиції, це рушник та вишиванка. Це оспівана віками мелодійна українська мова. А для мене соборність – це неподільність наших земель. Від Києва до Севастополя, від Донецька і до Львова. Соборність України для мене означає духовну згуртованість громадян, незалежно від їхнього регіону проживання. Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької обласної державної адміністрації започатковує флешмоб «Ми – українці». А що для тебе означає соборність?